Ти бачила риба на тому? Риба, макрела, он то на кожному плитку риба. Там сом, окунь. На кожній плитці риба, бачиш? Ну що ти сталося? Бо видно тепер буде. Там макрела, он окунь там. То... Не ковиряйся в копі. Ноздрі не роздувають. Ну, тільки насос, там усі ключі для ремонту велосипеда. Я не знаю.
Мавзолей Поморський, короля Ерика, владільця Данії, Швеції, Норвегії. Там, коротше, поховані все. Тоді ще є Ельжбета, там жона його. І княгиня Поморського Богуслава, княжка Поморського. Прибув до грудки цихи. Ядвіги, Ксенки, Поморські, Ядвіга ж у Кракові. Мавзолей написано Поморський. Так Ядвіга у Кракові похоронена. Так, подожди, це не та. Це не Ядвіга та, що була королева. Це Ядвіга короля Ерика. Тоді ти, там той, а то його та якась. Бо та годинники не совпадають, що там була написана. Поняла? Угу. Закрито зараз. Не входили до заходу. Не знаю, що це. Костьол Маріанський. З 15 віку, Святої Матки Божої Фатімський. Діло в тому, що раніше це територія була німців, понімає? Це німці строї, то ще кладовище їхні. Я ж вам привозив з Німеччини шоколад. Ти ж в Лідлі в такому шоколаді. Не в Лідлі, я не був у Німеччині в Лідлі. Я був у якось німецький магазин. На червоний такий. Він тільки в Німеччині, ще таких магазинів не бачив. Бюро посельське посла Станіслава Галговського, якесь посла якогось. Це карчма, так. Да. Вона щось не робить сьогодні, бачиш? Так. Сьогодні не робить. Аптека робить. Дощика, що капав. Ну вітру не стало. Бачиш, волн нема великих, вітру нема. Там воно ще тихо. Це тут що те, тече з того. Ну, камбалу. Може, ти заплавав. Камбалу. Вон, так, от Дарлова до Дарловка, а це плаває трамвайчик водний від селя до моря, від моря сюди. А як потім сюди? За нього заходиш і пливеш. Так, що Ілона хоче. Ти хочеш на такому трамвайчику? До моря. Я не знаю, чому не є з тобою. Щоб узнати, от тут треба прокатитися, щоб узнати. Тільки взяти з собою кульоч.